Орієнтир на міст! Бой на прикриття! Бігли вогонь без палатки! Заряджай! Миколу поранено! Несіть його сюди. До стіни його кладіть. Тисячу 1920 рік. На території Поділля точаться запеклі бої між армією УНР та більшовицькою Росією. Тоді на захист держави стають не лише чоловіки, але й жінки. Це програма «Покоління паралелі», і ми розкажемо вам про кохання на фронті. Адже як і 100 років тому, так і на сучасній війні, поміж куль та гарматних канонад, любов стає тим почуттям, що приносить світло навіть найтемніші часи. Сьогодні у програмі, як 100 років тому українці знаходили своє кохання на війні. Не можна сказати, що на війні воно завжди було взаємним. Як доброволець Хмільника отримав поранення і познайомився з майбутньою дружиною. Кохання моє, її відношення до мене 9 днів врятувало мені життя. Історії сімейної вірності відомих діячів української революції. Нічого, що сьогодні поразка, а завтра обов'язково буде перемога. Та як сьогодні живе родина, яка познайомилася на війні. Так сталося, що нам війна подарувала. Якщо ми говоримо про час перших визвольних змагань, це йдеться і про активні бойові дії, і про активну діяльність запілля, це шпиталі, постійні переїзди. Час насправді дуже скрутний. Але завжди кажуть, що навіть у найтемнішу ніч завжди видно якусь яскраву зірку. І, мабуть, для багатьох цією зіркою, яка освітлювала шлях, зігрівала в якійсь миті, було взаємне почуття кохання. Мабуть, справедливо буде сказати, що дуже часто в критичних ситуаціях, в небезпечних ситуаціях, здається, коли загроза чи трагедія є неминучою, кохання справді рятувало життя. До прикладу, така ж історія збереглася у спогадах нашої землячки Юзефи або ж Йосипини Лисогорової, яка народилася, жила у Вінниці, навчалася тут, але з початком визвольних змагань увійшла до складу військових частин того часу. На фронті вона познайомилася з своїм майбутнім чоловіком Лисогором, і в них сталася ситуація, мабуть, якій її чоловік завдячував життям ще десятки років потім. Після однієї з військових сутичок в їхньому підрозділі багато чоловіків було поранених. І Юзефі вдалося знайти санки, а справа була зимою, хворих завантажити на санки, свого чоловіка в тому числі, і тікати з місця цієї військової сутички. І сталася ситуація, коли вони натрапили в село, яке вже контролювалося більшовиками, і тут загін більшовиків починає їх переслідувати. Спочатку ситуацію врятувала винахідливість Юзефи, тому що вона постягувала хлопців, які були ранені з санок, і здалеку здавалося, що це вже всі вбиті. А санки просто стоять залишені після бою. Але насправді Юзефа каже хлопцям: ви поставте біля себе рушниці, а потім одночасно сальвами з коліна непомітно будете стріляти в бік цих більшовиків. Вони провернули цей трюк. І таким чином вони виграли деякий час. Забравшись назад у сани, вони почали відступати. Але знову ж таки їх переслідували більшовики, від яких вони вміло відстрілювалися. І в якийсь момент їй вдалося звернути з центральної дороги і відірватися від цього хвоста. І потім вона писала про те, що це був надзвичайно тривожний момент в її біографії. Але, каже, я в той час для себе свідомо вирішила, що ні я, ні мій чоловік в руки більшовиків не потрапимо, чого б нам цього не вартувало. Що зі мною? Нарешті. Тебе поранили. А де наші? Тут наші. Вчора влаштували цим мерзотникам благовіщення. Тримаємо позицію і чекаємо нового наступу. А я? А ти відпочивай.
Тебе вчора сестра з того світу фактично витягнула. Наша історія розпочалася за рік до поранення, мабуть. Я в одній соцмереж Facebook знайшов Юлю, і ми цілий рік друг друга так висіли, навіть не привіт, не пока. А вже безпосереднє знайомство, це вже після поранення, мене привезли в Харків з реанімації в травматологію. Буквально там через 20 хвилин після того, як мене перевели, дзвонить телефон, такий приємний жіночий голос. Привіт, я Юля, волонтер з Харкова. Мені твій номер дав дракон, це мій перший командир по правому сектору. Попросив, щоб прийшла, провідала тебе. Після того дзвінка хвилин через 15-20 десь прийшла. От з того дня ми і познайомили. Я відгуляв своє 19-річчя 8 лютого, і через тиждень я зателефонував першому своєму командиру «Дракона», чи можна буде долучитися в групу, яка їде з ротації на Донбас. Але оскільки в нього було поранення, він затримався на лікуванні, ну і зателефонували, що я вже так, скажімо, заочно пройшов відбор. От. І вже перша ротація, Красногорівка була перша. Після тої ротації я приїхав додому, мабуть, з неділю мене хватило тут в цивільному житті. Ну і друга ротація, нас відправили на шахту Бутівка. Будучи на війні, я продовжував на денній формі вчитися в інституті в Хмельницькому. Мені мій завкафедри, величезно йому дякую, сказав такі слова. Ти, головне, вже вернись, за свої оцінки не переживай. Поранення отримав 16 травня 2019 року в передмісті села Оленівка, це Донецької області, неподалік Мар'їнки. Наступив на протипіхотну міну в розвідці. Ми підійшли дуже-дуже-дуже близько до ворога. Грубо кажучи, підвівся з колін і пів шага встиг зробити і взрив. Свідомості я не втрачав, нічого, був притомний. Відразу ж потягнувся в кармани за жгутами, підбіг командир покойний, допоміг накласти жгути і побіг за носілками, за підкріпленням. Я сказав, хлопці, ми дуже близько, давайте будемо відходити. Вони мене по очереді почали виносити, тобто на плечах. І в цей момент командир з носілками і ще з одним побратимом розминулися. Тобто вони побігли туди на місце взриву, а ми пішли назад. І відтоді зупинилися вони вже біля ворожого окопа. Перша, скажімо, зачистка, тобто ампутація, це була в Волновасі, куди мене зразу привезли. Того ж дня мене відправили в Маріуполь на збереження. 16 травня день вишиванки якраз був, на той момент припало. От, скаже, пощастило, родився в вишиванці. А 17 травня мене вже перевезли бортом в Харків. До мене підходить головний лікар і каже, тобі тут треба реампутувати, трішки вище відрізати, бо кріплення до протеза не стане, дуже низька культя. Я йому підвів голову так і сказав, ріжте скільки треба, головне, щоб я міг спортом займатися. Іване, ти вже той лист до дір зачитав. Це від моєї Оленки. І що твоя Оленка пише? Особисте. То ти читай нам особисте, пропусти. Давай, ну, читай вголос. Ну, добре, слухай. Любий мій Іванку, я дуже тішуся твоїм листам. В цю непевну годину вони, як сонце серед тьми, дають мені надію і сили на твоє повернення. Це вам не треба. У селі нашому українська влада. Боїв поблизу немає. Життя пливе річкою. І ми всі з нетерпінням чекаємо тебе і перемоги. Я щоденно чекатиму в тебе звістки. Твоя Оленка. Ех, щасливий ти, Іван. Якби мене хтось так чекав. Чи може полікував? Приємно, що останні роки ми знаємо, багато говоримо про лідерів української революції.
але дуже мало приділяємо уваги їхнім подругам, дружинам, коханим, які були в тіні тих успіхів, тих досягнень, які здійснили наші чільники влади держави. Коли ми згадуємо Петлюру, то його дружина Ольга Опанасівна, так само, як і він, любила українську історію. Вона кохалася в українській пісні. Вона розділила з ним всі його погляди. Коли розпочалася революція, вона разом з малолітньою донькою переїхала до Києва. І тут в Києві поринула у вир його роботи. І коли його заарештували у 18-му році, вона не залишає Київ, хоча їй пропонували виїхати за межі Київської губернії. Вона перебувала на самих різноманітних квартирах, в підвалах ночувала, в пивниці, але намагалася бути поряд в цьому місці, де був заарештований її чоловік. І очевидці згадували, що ця красива жінка, і вона якби опромінювала затишок. Без цього затишку фактично не було б Петлюри. І він в своїх листах завжди говорив, писав, верніше, «Дороге моє серце, дорога моя подруга, дорога моя надія, ти те, що мене завжди окриляє. Якби не ти і не моя донька Леся, я б, напевно, ніколи не мав би тих перемог, і я б, напевне, ніколи не йшов би до тієї перемоги». Саме пані Оля завжди говорила, нічого, що сьогодні поразка, а завтра обов'язково буде перемога. На жаль, пані Оля, дружина Петлюри, пережила страшну трагедію. Ну, по-перше, еміграція. По-друге, втрата чоловіка, оте вбивство. 25 травня 1926 року у них от фактично підірвало її здоров'я. Вона починає втрачати слух. Вона майже повністю оглухла. Ну, а смерть доньки в 41-му році від туберкульозу фактично підкосила її повністю. Але ви знаєте, вона настільки себе тримала, що вже будучи повністю глухою, вона намагалася підтримати еміграцію. Вона для кожного знаходила якесь добре слово. Вміла заспокоїти, незважаючи на те, що сама пережила таку страшну трагедію. Завтра буде бій. Я йду. Я з Харківської області, з міста Куп'янськ. Гранічимо з Росією, з Донецькою областю і з Луганською областю. У мене ніколи не було там, щоб з командуванням якось зв'язуватися чи ще щось. Їдуть хлопці, хлопцям там зібрали пакети, де там покушати, щось відправили. Батьки почали займатися волонтерством. Взуття, форми, все бувало таке, що хлопці їхали, заїжджали до нас у двір, переодягалися і прямо з двору їхали на передову. Брат одразу написав заяву до військкомату, але в нього за станом здоров'я його не брали на фронт. Тому було прийнято рішення ним, що він пройшов вишкал і поїхав добровольно. Я поїхала в госпіталь, в мене товариш попав. 300-м був і попав з пораненням, це була перша моя була поїздка в госпіталь, в принципі. От, і коли я туди приїхала, ти заходиш в палату, да, там. Для них це розрядка дуже велика. Їм не потрібно ввести там баули якісь, привези хороший настрій. Все. Рома підірвався на день вишиванки.
А День вишиванки, в мене є такі чудові, замечательні фотографії, такі яскраві, веселі, як ми святкуємо День вишиванки, от саме в той час, коли Рома підірвався, ми святкували в Харкові. В Харкові був величезний парад вишиванок, дуже багато людей, і от ми якраз були на цьому святкуванні, і з цього параду ми поїхали в Херсон. Під Херсоном там в Новій Каховці на той момент була одна з бригад, і мені подзвонив Дракон, каже, що да, він казав, що пару днів тому підірвався мій боєць. От по дорозі я набрала Роману маму, запитала, що там Рома, вона сказала, Рома в реанімації якраз. І разом ми зайшли до Роми. Познайомилися тоді. Ромка, боже, такий чудний був. У нього ця посмішка була на все лице, і все в нього так добре, все класно. Тобто не я прийшла його позитивом заряджати, а він мене лежить і заряджає позитивом. Реально, він супер-мега-позитивний хлопчина. Ви знаєте, я вам можу сказати, що якщо б у нас всі були такі, як Рома, ми б вже давно перемогли. Ми б вже давно, ця війна не просто б завершилася, вона б була б наша перемога. Козаки і козачки! Ця осінь видалась менш переможною, ніж ми очікували. Проти нас більшовицька кіннота, втричі більша. Але ми мусимо встояти і втримати рідне Поділля. Пане Порунжий, дозвольте стати в стрій. Впевнений? Браття і сестри, нам потрібно використати цей спалений голотою 2 роки тому млин для нашої укріпленої позиції. Замаскуємо гармату і розмістимо її на першому поверсі. Як тільки ворог наблизиться до будівлі, ми зможемо здемаскувати позицію і прямою наводкою вдарити по більшовицькій наволочі. Головне – протриматись до обіду, а там надійде така очікувана для нас підмога. Товариство, не підведіть! Слава українському республіканському війську! Тричі! Слава! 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 Зазвичай у спогадах про такі інтимні особисті почуття в більшості писали жінки. Однак дуже інтимними є спогади Йосипа Гірняка, стрільця Галицької армії, а згодом актора. Саме на сцені він зустрів свою кохану Олімпію Добровольську. Вона була знаною акторкою, партнеркою Леся Курбаса. І от Йосип Гірняк закохався в неї. Загалом він згадує, що завжди був одержимим театром і завжди був небайдужим до акторок. І згодом, зустрівши Олімпію Добровольську, акторку приму театру, він зрозумів, що, мабуть, неспроста одна із них в майбутньому стала його дружиною. Мабуть, найромантичнішим спогадом, який описує Йосип Гірняк у своїх споминах, є момент, коли він зрозумів, що закохався. Йдеться про початок 20-го року. Доводилось евакуювати театр з Вінниці до Києва. Обмінюючись думками про своє театральне минуле і про свої плани на майбутнє, ми й не стямились, коли прийшла ніч, а поїзд усе ще стояв на станції Вінниця. Дорога, яку ми сподівались проїхати за кілька годин, забрала нам 7 днів, які залишились для нас незабутніми на все життя. Почуття кохання на фронті не можна сказати, що воно завжди було взаємним. Інколи воно мало присмак надзвичайно гіркий і болючий. І, мабуть, в першу чергу це йдеться про обов'язки, які виконували сестри Милосердя і ситуації, в яких вони опинялися. Був час, коли, наприклад, стрільці проходили горнило військових дій. Важко судити про це об'єктивно, але з суб'єктивної точки зору досить часто траплялось таке, що вони сприймали допомогу як почуття. Але ті історії, які ми бачимо у біографіях, у розповідях, у споминах сучасників, це світле почуття додавало сил, дарувало Україні та світові нові твори, нові таланти, нові життя. І, мабуть, спадок цих поколінь існує і сьогодні, як в Україні, так і здалеко за океаном. Thank you.
проєктом «Ігри героїв» взагалі познайомив мене харківський волонтер Олександр Гончаров. Він, ще будучи, коли я приїхав, тільки-тільки нас перевели в інститут тротизування, він приїхав нас провідати, зайшов в палату, і в нього таке була перша його, скажімо так, така чітка фраза. «О, ти виглядиш такий молоденький, спортивненький, не хочеш поучаствувати?» Кросфіт, от, що було на змаганнях, я про нього і не знав ніколи в житті. Ми щось там займались, пробували, але я не знав, що це кросфіт. На змаганнях попав в категорію профі. За що велика заслуга тренера. З першого свистка і з фінішного я намагався дотримуватись тих інструкцій, рекомендацій тренера, які вона казала. Потім вийшло, в кінці ще вийшла перемога. І, якщо чесно, мабуть, аж поки вже не піднесли ось нагороду, да, медаль, я, мабуть, і не вірив. Про те, що я перший, я побачив по емоціям Юлі. Якось, знаєте, в нас така інтуїтивна зв'язь. Чуваю, наче от, да, фізично, і ви бачите, що я виконую вправу один, але насправді в мене в голові якось на уровні підсвідомості, мабуть, як будто вона ще за мною цю штангу допомагає тягати. Сказати так відверто, кохання і її відношення до мене деякій мірі врятувало мені життя, тому що ще будучи в госпіталі, я вже строїв плани і, скажімо так, шукав телефони, щоб повертатись на війну. Пил свій трошечки прибив про повернення на війну і почав задумуватись про сім'ю, тому що чись в мене така була думка, що якщо я повернусь в цей раз, от, то, мабуть, звідти я вже не повернусь. Паралельно із долею Симона Петлюри я хотіла б згадати і його соратника Івана Огієнка, який займав досить високу посаду в уряді України. І от він у своєму щоденнику колись зазначить: «Українцем я став завдяки своїй дружині Домініки Данилівні. Це вона мене зробила тим українцем. В перших класах гімназії вона знала на пам'ять всього Кобзаря». Це була дуже принципова людина. Коли рідні, знайомі часто перебували в домі Івана Огієнка, вона всіх їх заставляла говорити українською мовою. У 19-му році Кам'янець-Подільський під поляками. Домініка зазначала: «Неважливо, що якби в місті нав'язана польська мова, а мій дім – це є маленька Україна». Другий момент відзначили, що це вже були останні дні, як би кажуть, перебування згодом пізніше уряду, директорії. Багато намагалися залишити Кам'янець-Подільський і, зокрема, обміняти гроші українські на іноземну валюту. Так Домініка Данилівна заборонила своєму чоловіку зробити цей обмін. Який ти чільник держави, який ти міністр, якщо ти зараз покажеш такий поганий приклад, і каже, ті гроші були втрачені, і ми ні з чим фактично емігрували. А перебуваючи вже в еміграції, і навіть він не знав, що в цей час Домініка захворіла. І вона 17 місяців була прикута в ліжку, лежала. І от такий високий патріотичний, національний дух навіть відобразився в її заповіті. Своїм дітям вона заповідала: «Ви повинні на чужині нести українство. Ви повинні любити Україну так, як любили ми з батьком. Ми повинні на ділі послужити своїй Україні». Як 100 років тому, так і зараз люди знаходять один одного на війні, люди знайомляться.
хто де? Хтось поїхав на передову, там познайомились, хтось познайомився в шпиталі. Як би це парадоксально не звучало, але, скажімо, я можу сміливо сказати, що я радий, що все трапилось ось так. Війна поєднала дуже багато людей. От, на жаль, у дуже багатьох війна і забрала дуже багато, да? Забрала найрідніших. У нас так сталося, що нам війна подарувала. Ситуація така, якій можна положити руку на серце і сказати дякую, що ось все трапилось так. А ми міцна, щаслива родина. Ванюха. Ти моя зірочка.